новинами з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Нікопольщина знов була під ударом. Тривога, що сповіщала про загрозу артобстрілу, лунала майже 10 годин. Під вогонь важкої артилерії російських окупантів вночі потрапила Марганецька громада. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог спрямував на мирні території з десяток смертоносних снарядів. На щастя, людей не зачепило, але понівечені кілька житлових будинків та господарських споруд. Рятувальники працюють на місцях прильотів, з'ясовують деталі атаки. На Дніпропетровщині знов екстрені відключення електрики. Тож погодинні графіки поки не актуальні, повідомили у ДТЕК – Дніпровській електромережі. Обмеження запровадили, аби уникнути масових аварій і задля збереження стабільної роботи енергосистеми, що продовжує оготуватися після ворожих атак. Енергетики кажуть, через морози збільшило споживання електроенергії, а отже і дефіцит потужностей. Тому споживачам радять тримати зарядженими телефони, павербанки, поповнити запас води, свічок і сірників. І заощаджувати електрику, де це можливо. Бо наразі область перевищує встановлення «Укренерголіміти», а відтак замість планових маємо аварійні відключення. Ще три промислових генератора для Дніпропетровщини від Чехії. Країни Євросоюзу продовжують допомагати відновлювати критичну інфраструктуру України, пошкоджену російськими окупантами. Наша область отримала від чеського уряду три потужні джерела енергії – генератори на 830 кВт і два по 550 кВт. Їх вже встановили на комунальних підприємствах Криворізького та Кам'янського районів. Вони забезпечуватимуть безперебійну роботу насосів водоканалів у разі відсутності електрики. Генератори нас рятують від аварійних ситуацій, які призведуть після аварійного відключення. А за допомогою генераторів ми зможемо війти в режим наш технологічний після подачі електричної енергії в найкоротший час. Це безперебійний процес. Насоси гігантські, які подають воду на наше велике місто, не можна зупиняти. Тому дуже важливо, щоб ці комплекси завжди були із електричним струмом і підтримували свою роботу. Четвер у Дніпрі працюють 9 тролейбусних та 8 трамвайних маршрутів. Загалом курсуватимуть 85 одиниць рухомого складу, повідомили у Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Режим роботи технічних рейсів у робочі дні з 6 до 10 та з 16 до 21. Однак, наголошують у відомстві, енергетична ситуація залишається складною, тому графік технічних рейсів протягом дня може змінюватись. Водночас по місту працюють 90 автобусних маршрутів. Їх обслуговують майже 800 бусів, 150 з них – великі автобуси. Прихисток для тих, хто не має дому. У Дніпрі продовжує працювати відділення для безхатченків. Про це повідомив черговий по місту директор департаменту соцполітики Едуард Підлубний. Там безпритульні можуть зігрітися, випити чаю або з'їсти страву швидкого приготування. Також у притулку можна переночувати, прийняти душ та випрати одяг. А працівники допоможуть відновити документи, оформити пенсію та влаштуватися у геріатричний пансіонат. Взимку у відділенні облаштовують пункт обігріву, де можна зігрітись та безкоштовно взяти теплі речі. Зазначимо, приміщення пункту обігріву розділене на дві зони. В одній безпосередньо пункт обігріву, в іншій – пункт незламності. Сотні людей вже пройшло через нього, і тут люди можуть обігрітися, заправити свої пауербанки електрикою. В нас є генератор. Зазначимо, загалом по області облаштували вже понад 400 пунктів незламності. Один з них – у Петропавлівській громаді Синельниківського району. Сюди місцеві приходять грітись, вчитись та читати новини, коли немає світла та зв'язку. У приміщенні облаштували дитячий куточок з іграшками, місце з інтернетом для студентів, які навчаються онлайн. Також всі, кому необхідно, можуть підзарядити свої гаджети та випити гарячі напої. Що є у засіках місцевого пункту незламності та як він працює, далі наші журналісти розкажуть. Для школярів і студентів у доступі ноутбуки, для матусь з дітьми – ігрові зони. Для дорослих жителів є продукти тривалого зберігання, запаси питної води та ліки. Галина згадує перший масований обстріл ворога. Каже, тоді навіть не було можливості зв'язатися з рідними. Це було дуже тяжко для всіх людей, ну, також і для мене, так як ми проживаємо в сільській місцевості. Ну і все, у нас все залежить від електроенергії. Пункти незламності в першу чергу потрібні людям для того, щоб людина змогла хоча б випити гарячого чаю, тепло,
зігрітися. Потім на даний час ми всі залежимо, можна так сказати, від мобільного зв'язку. Пункт незламності облаштували у місцевому ліцеї. Там є два генератори. Один живить власну котельню, другий – для всіх інших потреб. У Петропавлівській громаді люди здебільшого проживають у приватних будинках, тому можуть самостійно коригувати теплопостачання. Опалення ж багатоповерхівок залежить від наявності світла. Світла нема, квартира холодна. Тому ми першу чергу, коли вирішували, яку локацію приділити для розміщення пункту незламності, врахували відстань тих мікрорайонів, не буде світла, вони переходять тут буквально через дорогу і тут мають і світло, мають тепло, є продукти швидкого приготування. Цей пункт незламності може одночасно прихистити 200 людей. Є тут і укриття з вентиляцією та пожежною сигналізацією. Сховище здатне загалом вмістити 800 українців, зокрема й маленьких. Для них тут припасли олівці, розмальовки та іграшки. Приходять мамочки з маленькими дітками, які, наприклад, не встигли вдома там заварити термос або перепеленати дитину, то всі також приходять до нашого пункту незламності. Є у нас на території нашого пункту кашки швидкого харчування, можна закип'ятити водички. До нас звертаються всі від маленького до великого. Ми всім дуже раді, ми готові всіх прийняти, працювати тут на благо нашого селища, нікого не виганяємо, всіх ждемо, всіх чекаємо, в нас тепло, в нас добре. Загалом на Дніпропетровщині облаштували вже понад 400 пунктів незламності. Їх розгорнули у школах, садочках, бібліотеках, старостатах, поліцейських відділках, наметах ДСНС. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Стипендію імені Олександра Поля від мера Дніпра витратили на допомогу країні. Грошову винагороду одержали волонтери Софія Безогла та Максим Свисенко і кіберспортсмен Богдан Саран. Гроші спрямували на психологічну підтримку дітей, благодійні турніри з кіберспорту і на зведення шелтера для переселенців. Нагадаємо, відзнаку міського голови у Дніпрі може отримати молодь від 14 до 35 років. Відбір проводиться раз на півроку. Цього разу було 97 претендентів, з яких відібрали 50 найкращих. Зазначимо, у 2023-му, окрім дніпрян, на стипендію можуть податися і активні переселенці. Вони витрачають її хто як, дуже радію, коли витрачають на саморозвиток або вкладають у свою справу. У нас було вже багато прикладів, коли стипендіати проводили потім з нами спільні заходи, як освітні, так і волонтерські. Були ініціативи щодо допомоги армії, щодо допомоги цивільним. Деякі зі стипендіатів продовжують свою роботу вже саме у співпраці з департаментом. Від на цукерках, ялинкових прикрасах, м'яких іграшках та подушках. Пес Патрон. Мерч з вухастим героєм належить компанії «Патрон не спить», яку створили в серпні 2022 року. Українські компанії укладають угоди і випускають продукцію з найвпізнаванішим псом країни. Зокрема, зображення є на цукерках, іграшках, одязі для тварин. «Укрпошта» випустила марку із псом-сапером, а частину виручених коштів спрямували на купівлю машин для розмінування України. Нагадаємо, зірка Патрона засяяла на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли чотирилапий рятувальник ефективно знаходив, а його колеги-ДСНСники знешкоджували вибухонебезпечні подарунки, що залишали рашисти на українській землі. Кожне життя важливе. В Україні в 2023 році вперше вручать зоозахисну премію. Вона для волонтерів, які, ризикуючи власним життям, рятують від війни друзів наших менших. Нагороду заснували зоозахисні організації UA Animals та «Гуманна країна». За їхніми словами, з перших днів повномасштабної війни багато небайдужих українців кинулися на допомогу тваринам, яких господарі залишали у зачинених квартирах, охоплених вогнем будинках. Поранених та виснажених люди вивозили їх на безпечні території лікувати. Зазначимо, волонтери продовжують доправляти їжу та ліки для людей і тварин, які досі на лінії фронту. Саме тому ініціатори премії хочуть відзначити українців, які в найскладніші миті продовжують дбати про кожне життя. Подати кандидата на здобуття нагороди може кожен охочий. Для цього треба заповнити анкету на сайті, що бачите на екрані. Нагородження відбудеться 19 січня о 14-й, тож не зволікайте і долучайтеся. Це остання інформація на цю годину. Після випуску не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Крокуємо до перемоги разом.